Ляшком. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Олеже. Павло, вітаю, друже. Скучаємо за вами. Як ви там? Ну, бачите, тримаємося. У нас свій вид ізоляції публічної, так? Так само, як і у вас. Я вже Андрію Ленку сказав, що дочекаємося того, коли вже зможемо в цій студії наживо і потиснути один одному руки, і переговорити вже без допомоги відеозв'язку. Але, ну, маємо те, що маємо, так? І ми ж тут не в змозі ось нараз все це скасувати. Тому давайте, пане Олеже, про те, чим в таких умовах живе країна. От я щойно говорив, повідомляв про бюджетні перипетії. Ну, от перенесли на понеділок. А з чим вийдуть потім? Дивіться, влада запізнюється із прийняттям рішень. Згадайте, попереднє засідання парламенту було 31 березня. Наступний понеділок – це там 13 чи 14 квітня. Тобто в умовах, коли кожен день на вагу золота, тому що насправді карантин, він же не бореться з хворобою. Карантин – це лише можливість зупинити стрімке її розростання. І це можливість для того, щоб використати час, який ти отримуєш, для того, щоб мобілізувати медичну сферу, мобілізувати всі наявні ресурси для надання допомоги. Тому що медицина наша не готова. Якщо масова захворюваність, койок немає, апаратів вентиляції легень немає, захисних засобів для лікарів немає. І про це треба говорити чесно і відверто, а не обманювати українців. І тому це фактично 2 тижні втрачено. Вони повинні були негайно прийняти зміни до бюджету, і оті кошти на боротьбу з коронавірусом вже повинні працювати. А вони їх навіть ще не розглянули. При цьому виходить цей Разумков і щось там вигадує про те, що вони проводять консультації з іншими фракціями. Я хочу нагадати, «Слуга народу» має більшість в парламенті, 254 депутати. Вони сьогодні мають цю владу. Президент, уряд, парламентська більшість – все в руках «Слуги народу». Які їм треба консультації з іншими фракціями, щоб прийняти зміни до бюджету? І негайно виділити кошти для пенсіонерів, для лікарів, для оборони, забезпечення оборони країни. Це показує, що ця влада не дієздатна, вони просто імпотенти, які не здатні приймати швидкі, адекватні до вимог часу рішення. Кожен день, який ми втрачаємо, це впливатиме на зростання захворюваності, на смертність і на величезний рівень безробіття. І тому цей парламент, який не здатен приймати адекватні рішення, він просто не має права на існування. І нехай ні на кого не кивають. Вони хотіли владу, вони отримали абсолютну владу в Україні. Коли б у мене була абсолютна влада, я приймав би рішення за хвилини, а не по 2 тижні не можуть розглянути бюджет, тому що не дотирають свої хотілки, які б вони хотіли. Як от бути з тими тумбочками, так би мовити, звідки збираються взяти гроші, напрямки, в яких будуть скорочені видатки? Друже, Павло, на превеликий жаль, тумбочки в Україні немає. Українська економіка – це не Сполучені Штати, не Євросоюз, не Китай і не Японія. У нас немає тумбочки. Тумбочки у корупціонерах на офшорних рахунках, у таких як Герус, який знищив українську енергетику. Там у них в офшорах все нормально. І ті олігархи, які інтереси вони обслуговують. А в державному бюджету і в більшості українців, які сьогодні без роботи, без зарплати сидять вдома, у них тумбочки немає. Тому уряд що робить? Вони збільшують дефіцит бюджету. Дефіцит. От ви показуєте цифри на 20 мільярдів збільшується фінансування пенсійного фонду за рахунок дефіциту бюджету. Тобто набиратимуть нові запозичення під високі кредити, тому що під низькі процентні ставки ніхто сьогодні не дасть. Ринки надзвичайно несприятливі в сьогоднішній світовій кон'юнктурі. І тому під величезні проценти набиратимуть нові кредити для того, щоб залатати свій непрофесіоналізм, некомпетентність і дурість. Я хочу нагадати, кризи не було, пандемії не було, а економічна криза в Україну вже прийшла. Минулого року падіння промислового виробництва 10%, падіння ВВП 1,5%, 350 тисяч нових безробітних українців. Тому що Льоха Самокат, бивший прем'єр-міністр, і ця дебільна влада, яким по приколу захотілося покерувати країною, вони абсолютно ні на що не здатні. Ні коли в нормальних умовах, ні тим більше зараз в екстремальних умовах. Відосиками, які нам кожен день показують,
медикам зарплату не заплатиш, засоби захисту не даси, які вони мародери за січень-лютий вивезли десятками мільйонів з України, а потім перед українцями показують, як вони посилають військовий літак у Китай за нашими ж масками, які перед цим вивезли і втридорога продали. А з України вивезли за копійки, щоб не платити митні платежі і податки до бюджету. Тому збільшують, на превеликий жаль, дефіцит бюджету, набирають нові запозичення і при цьому повністю знищують українську економіку. Боротьба за життя і здоров'я людей – це пріоритет і це надзвичайно важливо. Але це не означає, що повинна бути вбита українська економіка. Карантин повинен бути розумний. І треба використовувати кожен день цього карантину, тому що він не може бути безкінечно. У людей немає запасу міцності, у людей немає заощаджень, у більшості громадян немає можливості місяць прожити на карантині. А подивіться цифри. Вчора Мінекономіки повідомило, 340 тисяч нових безробітних стали на біржу. Так це тільки ті, що стали. А багато хто не став. І взагалі, згадайте, 1,5 мільйона безробітних до того, плюс 340 тисяч зараз. До кінця року прогнозується зростання ще на 2 мільйони безробітних. Добавте сюди мінімум 2 мільйони заробітчан, які вернулися з-за кордону. І того матимемо до кінця року цифру безробітних за найоптимістичнішими прогнозами 5-6 мільйонів українців. У мене питання до влади, до цієї. Де відповіді на питання, як людям прожити? Оцім 5-6 мільйонам безробітних. Як їм годувати свою сім'ю, як їм платити за комуналку, як їм купувати ліки і кусок хліба. На превеликий жаль, ми сьогодні відповіді на ці питання не бачимо. І якщо вони будуть по 2 тижні тільки збиратися, щоб виділяти кошти на боротьбу з коронавірусом, так це абсолютно неадекватне сприйняття ситуації, нездатність приймати негайно рішення, ті, які треба в сьогоднішніх екстремальних умовах. Я наполягаю на тому, що рішення повинні прийматись надзвичайно швидко, як вони кажуть, в турборежимі. Коли треба було захоплювати владу в Україні і безпреділом займатися, то в них був турборежим. Коли виділити гроші на пенсіонерів, на лікарів, на підтримку безробітних, на соціальний захист людей, які втратили роботу, де у них паразитів дівся турборежим? Чому вони не збираються в турборежимі і не приймають ці необхідні для країни рішення? Тому що вони некомпетентні, непрофесійні і вони не здатні протистояти тим викликам, які сьогодні переживає країна. Пане Олеже, далі інформація про те, що скільки витримає економіка і психологічний стан українців, про що ви дотично згадували. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендувала Україні продовжувати карантин. Орієнтовно обмежувальні заходи діятимуть до початку травня. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Україна не має належного запасу міцності, щоб 2-3 місяці люди сиділи на дивані. Але найімовірніше, карантинні заходи будуть продовжені і після 24 квітня. Послухаємо. Україна одна з таких країн, яким рекомендують продовжити якомога довше, скільки буде витримувати економіка і морально-психологічний стан людей, продовжувати карантин, тому що це ефективний засіб порятунку життів українців. І ще додам, що на Банковій серйозно розглядали можливість запровадження в Україні надзвичайного стану. Про це у коментарі «Українській правді» розповів заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, ймовірність запровадження надзвичайного стану все ще зберігається. Але поки влада вважає достатнім той рівень карантинних обмежувальних заходів, який вже запроваджений. Ви, як, пане Олеже, вважаєте задовільним і прийнятним той рівень карантинних обмежувальних заходів, який зараз є? Вважаю, що закриття України на карантин без належного тестування і ізоляції груп ризику, воно не зменшить інтенсивні захворюваності, а просто відтермінує його в часі. Тому потрібно негайно проводити тестування. У нас найнижчий рівень тестування порівняно з іншими країнами. Тобто реально кількість захворюваних в Україні значно більша. І ми це бачимо по стрибкообразному зростанню, то, що щодня, щоранку інформує Україна.
українців, мій тезка Віктор Ляшко. Тому потрібно, хто переносчики в основному цієї хвороби? Це люди достатньо молодого віку. Хто найбільш вразливі до цієї хвороби? Це в основному люди пенсійного віку. Тому потрібно, як правильно робити? Беріть, треба, влада повинна брати приклад, як це робиться в усьому світі. Ізолювати групи ризику, тобто людей пенсійного віку, людей із хронічними захворюваннями, діабет, онкологія, серцево-судинні захворювання, які ускладнюють перебігання потім цієї коронавірусної хвороби. І провести максимальне тестування людей, які є основними переносчиками цього, молодих людей, і таким чином вирішувати проблему. І вигравати цей час карантин для мобілізації всіх наявних медичних ресурсів, перепрофілювання лікарень, викликати всіх назад пенсіонерів медичних, поставити під ружьо, щоб працювали. На біржах праці стоять десятки тисяч безробітних, направляти їх на низькокваліфіковані роботи у лікарняні заклади для надання допомоги протидії і допомоги у забезпеченні роботи лікарів. Перепрофілювання тих лікарень, які сьогодні не вкрай потрібні, те, що можна перепрофілювати. Негайно закупівля апаратів штучної вентиляції легень. Повернути лікарів через стимули збільшення зарплат, доплати, преміювання і так далі, так далі, так далі. Тобто кожен день карантину, оскільки він не може безкінечно продовжуватися, кожен день карантину використати для того, щоб коли піде внаслідок тестування зростання кількості захворюваності, щоб можна було готовими наша медична система, щоб була готова надати допомогу. Сьогодні, на превеликий жаль, медична система України не готова. Якщо буде карколомне зростання кількості захворювань, люди просто не отримають необхідної медичної допомоги. Уряд, влада, надзвичайно, затримується із прийняттям необхідних, адекватних, швидких і дієвих рішень. Це несе пряму загрозу життю і здоров'ю українців. Крім того, ми не можемо копіювати сліпо приклад інших країн. Тому що коли інші країни повністю закривають на карантин, вони надають максимальну соціальну допомогу тим громадянам, які втратили роботу. Наприклад, у Німеччині, коли закрили підприємство, держава доплачує 80% від зарплати, яку людина втратила. Кому з наших платять таку допомогу від держави? У Німеччині є для цього можливості. В Україні, на жаль, можливостей немає. Щоб, наприклад, напряму платити втрати від тих людей, які втратили заробітню плату. Тому треба робити це через податкові стимули. У нас малий і середній бізнес – це ключовий хребет української економіки. Він і надзвичайно важливий для української економіки, і надзвичайно вразливий сьогодні в умовах пандемії. Перший страждає, не маючи при цьому жодної підтримки від держави. Той пакет заходів, який був прийнятий парламентом на підтримку і малого і середнього бізнесу, він абсолютно неадекватний тим вимогам і тим проблемам, які сьогодні постали перед малим і середнім бізнесом. Ми відстежуємо запити підприємств, і що вони ключове чекають від держави. Це зниження податкового навантаження, ЄСВ, податок на прибуток, наприклад, продовження дії ліцензій, які закінчуються зараз. Потім доступні кредити, збереження робочих місць, і той, хто зберігає робочі місця, він отримує знижку по платі податків. А я пропоную, щоб ті підприємства, які беруть нових людей на роботу, щоб їх взагалі звільняли від податків за умови, що вони беруть людей на роботу, оформляють і платять їм заробітну плату. 5-6 мільйонів українців до кінця року будуть без роботи. Вони втратять джерела доходів, у них немає заощаджень, у них є сім'ї, у них є діти. Це сьогодні не менший виклик, як цим людям прожити, ніж боротьба з коронавірусом. Тому, борячись із коронавірусом, максимально дотримуючись усіх заходів безпеки, уряд повинен зробити все, щоб розумний карантин провадити. Розумний карантин, який дасть можливість працювати, заробляти, не вбити українську економіку і щоб були доходи до бюджетів. Тому що вони можуть 100 разів міняти державний бюджет,
Але коли наступить виробнича криза, підприємства припинять платити податки, не буде за що фінансувати бюджет. І медицину, і соціальні зобов'язання держави, і оборону. Тому це все взаємопов'язано. Боротьба проти пандемії коронавірусу, збереження економічного розвитку, нові робочі місця, збереження старих робочих місць і через максимальні податкові стимули підтримка малого, середнього бізнесу і великого бізнесу, як основного постачальника валюти в Україну. Пане Олеже, у нас ж тут є острівець безпеки на карті епідемії. І чому у Миколаївській області досі не виявлено жодного хворого на коронавірус, сьогодні з'ясовувала спеціальна інспекція Міністерства охорони здоров'я. Очолив її особисто головний санітарний лікар, ваш ТСК Віктор Ляшко. За результатами поїздки він же і розповів журналістам, попри всі підозри і недовіру до офіційної статистики, насправді на Миколаївщині не знайшли якихось недоліків. А невелика кількість тестів на коронавірус в області пояснюється відсутністю попиту на такі дослідження. Пряма мова. Чому мало відбирається зразків? Тому що сьогодні на Миколаївській області значне зниження грипу і грипоподібних захворювань. Немає температур, хворих з температурою, немає хворих з лихоманкою, немає хворих з кашлями. Сьогодні ми відбирали зразки в хворих з інфекційної лікарні з пневмонією і доставляли їх в іншу лабораторію для того, щоб зробити перепровірку результатів і пересвідчитись, чи немає там вказівки, можливо, скривати дані, так як ви про це комунікуєте, що, можливо, там є таке питання. Результати, які прийшли з лабораторного центру, вони підтвердили 7 негативних результатів. Ну, бачите, з'явилися симптоми, людина пішла, перевірилася. Якщо симптомів немає, то і маємо найздоровішу область в країні. Так, хочу на Миколаївщину. Чудова Миколаївська область і має бути прикладом для всієї країни. І коли шукаю, чого на Миколаївщині немає захворювань, та навпаки порадійте, що хоч одна область, де немає захворювань. А вони шукають, бачите, перестали вірити в все хороше. І якщо нема захворювань, то виявляється, щось там на Миколаївщині хімічать. Велика подяка і медикам миколаївським, і усім людям, і супер, молодці, це можливо. Можливість орієнтуватися в цій країні на чудову привітну Миколаївщину. Пане Олеже, але погодьтеся, що добре, що зараз не радянські часи, коли видали рознарядку, що кожна область має поставити стільки-то хворих на коронавірус, так? І по плану. Слава Богу, що ми не в радянські часи, хоча, на жаль, рудименти радянського часу і зараз продовжуються. Зверніть увагу, тиждень чи два тому уряд видав рішення, де дозволив роботу ломбардів. Наприклад, садові центри, щоб люди могли посадочний матеріал купити і засіяти кожний клаптик землі, позакривали, а ломбарди повідкривали. Це для чого? Щоб люди в умовах чуми в ломбарди за копійки несли свої сімейні пожитки, своє сімейне золото. Я хочу нагадати, під час Голодомору у Україні існувала така система торгсін. Розшифровується торговля з іностранцями. Так отам золото селяни несли свої сімейні цінності для того, щоб отримати 150 грам хліба. І там же їх біля того торгсіну ловили ГПУшники, забирали і золото, і хліб, і люди помирали. Так от в умовах чуми брати, відкривати ломбарди, тому що це сімейний бізнес голови парламенту, це щонайменше дуже нечесно і просто мародерство. Так само, як маски вивозити чи землю продавати, коли всі люди на карантині, чумна рада приймає закон про розпродаж української землі. Фактично про розпродаж України. Тому я вимагаю від уряду на найближчому засіданні прийняти рішення про відкриття садових центрів і про закриття ломбардів. Зараз йде посівна кампанія. І я розраховую, що на наступному засіданні уряду чи президент Зеленський хай присвятять свій час, хоча б раз нараду проведуть щодо ходу посівної кампанії в Україні. Як посієш, так і пожнеш. Фахівці показують, що врожай цього року може бути гірший, ніж попереднього року. Тому треба заборонити вивезення зернових з України, наповнити держрезерв для того, щоб стабілізувати ціни, щоб не зростали ціни на хлібобулочні вироби. І обов'язково зробити все для підтримки наших аграріїв, сільгоспвиробників, щоб зараз вони провели успішну посівну кампанію і засіяли, щоб не було ні одного клопоту
лаптика землі в Україні не оброблено. Тому що буде хліб, будемо жити і нормальне все життя буде. Якщо не буде хліб, якщо будуть високі ціни на продукти харчування, це буде надзвичайно погано для кожного українця. Тому давайте разом, борючись проти коронавірус, давайте не забувати про посівну. Давайте не забувати про те, що в нас є фронт відбиття російської агресії. І Росія концентрує, ми бачимо дані розвідки із відкритих джерел інформації. Росія концентрує нові військові з'єднання, формує на кордонах з Україною. Тому треба бути надзвичайно уважними в плані цьому, збільшувати видатки на оборону, на безпеку, на забезпечення засобами захисту, харчування наших військових. А в нас військове оборонне замовлення вже 5-4 місяці року закінчується. У нас немає нового оборонного замовлення. Ми фактично півроку часу втратили на проведення, ще навіть не проведені тендерні процедури, не замовлена нова бойова техніка, немає постачання до військ. Все, що постачається, це те, що ремонтується на заводах. Я заявляю, що сьогодні ми, відволікаючись на боротьбу проти коронавірусу, що безумовно важливо, ми забуваємо надзвичайно важливі напрямки – оборона, безпека, економіка, посівна кампанія, соціальний захист громадян. Не одним коронавірусом повинна жити країна. Ну і в продовольчому забезпеченні вже вкотре рятуватимуть фазенди в 6 соток. Та? І це супер. Послухайте, села стоять, через одну хату розбиті вікна. Ось можливість вернутися до витоків, до джерел. Нарешті знову згадати відому істину. Буде село, буде Україна. У нас усі наплювали на село, всі забули. Тому що для них ключове – це нажива, перетворити землю в товар. Не земля повинна бути товаром, а продукція, яка вирощена на цій землі. Величезний злочин сьогодні, користуючись чумою, пандемією, бідністю селян, забирати в них за копійки цю землю. Щоб десяток олігархів, мільярди знову збагатилися, а мільйони людей втратили останнє. І українська нація втратила свою землю. Тому в наступному парламенті я скасую цей антиконституційний закон, а сьогодні ми вимагаємо від влади максимальної підтримки для сільгоспвиробників, щоб засіяти все, що є в Україні. Щоб не було жодного вільного клаптика землі. От якщо отримаємо, головне не проїсти ймовірне поновлення кредитної співпраці з Міжнародним валютним фондом, Україна має використати з максимальною користю для власної економіки. Так вважає доктор економічних наук Василь Фурман. Послухаємо його. Зазвичай кошти МВФ йдуть на поповнення золотовалютних резервів Національного банку, але в період кризи Міжнародний валютний фонд може надавати кошти до державних бюджетів країн, які розвиваються, в тому числі і до України. Ми дуже часто кошти, які отримуємо, ми проїдаємо. А дуже важливо, що кошти, які отримуємо від Європейського інвестиційного банку, ЄБРР, Світового банку, це кошти, які йдуть в інвестиції в державу. То що, проїмо знову? На жаль, маю сказати правду знову, як завжди. Да, проїмо. А подивіться, куди вони збираються спрямувати ці кошти. А зміни до бюджету, збільшення дефіциту бюджету, за що чого покриватиметься? Якраз за счет нових запозичень. Тому всі ці кошти йдуть на проїдання. А завтра з процентами їх треба буде віддавати. А я тому і наполягаю, що треба максимальні податкові стимули для нашого бізнесу робити, щоб він продовжував працювати, щоб ми латали дірки в бюджеті не за рахунок нових запозичень, які завтра треба буде вертати, а за рахунок податків від працюючого в Україні бізнесу. Крім того, ті кошти, які запозичуються зовні, вони повинні йти на енергомодернізацію, на зниження енергозатратності, на оновлення основних фондів, на зменшення собівартості продукції, на збільшення заробітної плати для наших працівників. Ми сьогодні конкуруємо у світі за рахунок дешевої робочої сили і за рахунок продажу дешевої сировини. Через це ми копійки получаємо до бюджету. Наприклад, минулого року врожай майже 70 мільйонів тонн зернових, вивезли з України 50 мільйонів тонн зернових. Чого ми сьогодні побираємось по всьому світу за кредитами? Де гроші?
А чому ми мало заробили? Тому що зерно вивезли. А якби вивезли не зерно, а борошно, крупи, макарони, хлібобулочні вироби, ми б заробили в 10 разів більше і не треба було б ніяких кредитів Міжнародного валютного фонду. І ці кошти б йшли і на виконання соціальних зобов'язань держави, і на збільшення пенсії, і на допомогу по безробіттю, і на збільшення соціальних інших програм. А сьогодні ми все це вимушені будемо фінансувати за рахунок коштів Міжнародного валютного фонду. Без радикальної зміни економічної політики, без пріоритету національного виробництва, без відновлення власної економіки майбутнього Україна не має. Треба бути сліпим або дурним, щоб цього не розуміти. 3 роки я борюся за закон «Купуй українське, плати українцям». А ми купуємо імпорт, імпортну електрику, імпортне вугілля, імпортні меблі, імпортну техніку і так далі, так далі. Он Трамп 27 березня підписав закон, виділили підтримку більше $2 трильйонів на підтримку власного бізнесу. Але яка головна умова? Усі ці кошти можуть бути використані виключно на придбання товарів, виготовлених в Україні. Чому американці стимулюють свій виробництво і бізнес, борються за свої робочі місця, а наша влада забирає в українців роботу? Виганяла їх до коронавірусу за кордон, вони там шукали роботу, а знайшли коронавірус. І сьогодні вернулися назад, не маючи ні роботи, і багато хто вернувся хворий. Тому що ми не підтримуємо власне виробництво, тому що засираємо країну імпортом, вчиняючи злочин проти робочих людей в Україні, позбавляючи їх можливості працювати. Подивіться сьогоднішню заяву керівника «Енергоатому». Державна національна компанія «Енергоатом» фактично напередодні банкрутства. Їм 4 мільярди гривень должні за поставлену електроенергію. Їм уже немає за що розрахуватися, щоб купити нове ядерне паливо і вивезти те, що вироблене паливо. У стадії банкрутства державні енергетичні компанії, «Укргідроенерго», «Центренерго», приватні державні компанії. Я з жовтня місяця, коли цей ідіот Герус запустив в Україну російську і білоруську електроенергію, я з жовтня на кожному ефірі кричав, що це злочин, що це вбивство української енергетики, що це вбивство робочих місць українців. Мені цей Герус розказав, що я лобіюю інтереси Ахметова. Сьогодні державні компанії збанкрутовані, причому Ахметов до державної компанії. Причому вони до десятків тисяч людей, які втратили роботу. Тому вони насправді збанкрутували спеціально вітчизняну енергетику для того, щоб в інтересах Коломойського задарма її приватизувати за копійки. От для чого це робилося. А крайніми залишилися тисячі-тисячі українців, які залишились без роботи. І от, пане Олеже, тут якраз про те, що кількість безробітних в Україні зросла на 13% у порівнянні з минулим роком. Про це повідомив міністр розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства Ігор Петрашко. За його словами, станом на сьогодні в країні 364 тисячі людей не мають роботи. При цьому міністр додав, що цього року очікується зростання безробіття ще майже на 10%, особливо за підсумками квітня-травня. У зв'язку з цим уряд поставив перед собою завдання зберегти максимальну кількість робочих місць, підтримати тих, хто втратив роботу, а також забезпечити відновлення економіки після завершення пандемії. Ось ці кроки уряду на створення робочих місць, і ми з вами вже згадували про те, як можна було би і залучити тих, хто повернувся з заробітків в Україну. Але якщо підійти з іншого боку, пане Олеже, пригадуйте досвід тих самих декабристів, які подивилися, як там в Європі, і повернулися додому щось змінювати. На вашу думку, коли подивилися наші заробітчани, в яких умовах і як, зрештою, можна по-людськи жити, дивлячись на Європу, вони зараз вимагатимуть такого самого ставлення і до себе, і до організації життя в Україні вже тут, тому що тікати, ну, поки що нікуди.
Заробітчани, ці наші люди, як ви їх називаєте, заробітчани, як ми всі їх, на жаль, називаємо, вони не від доброго життя поїхали за кордон. І це якраз найбільш активна частина суспільства, яка у абсолютно чужеродних для себе умовах за кордоном знайшли себе, роботу і можливість годувати свою сім'ю, яка залишилась тут в Україні. Тому треба їм тільки подякувати. Тому що коли вони по 10 мільярдів доларів кожен рік присилали в Україну із заробітків, тоді ми казали, що завдяки заробітчанам живе українська економіка. А коли сьогодні заробітчани вернулись в Україну, то кажуть, на що вони вернулись, на що вони нам треба. Треба, тому що це наші люди. І треба їм подякувати і зробити все. А хто це таке каже, навіщо вони нам треба? Це що за невігласи такі? Як? Ну ви ж чули ці заяви влади, що позакривають кордони, нікого не пропустять. Постворювали, ви бачили ту ганьбу на польському кордоні, коли люди там позбивалися у величезній ці кількості, бо дедлайн поставили там, що не пропустять. Це дуже зневажливе і неправильне ставлення до власних громадян. Крім того, є стаття 33 Конституції України, яка говорить, що будь-який громадянин України може вернутися в Україну, і ніхто не може заборонити мені чи вам повернутися в Україну. Я хотів би, Павло, уточнити вас щодо кількості безробітних. 340 тисяч – це ті, які стали на біржу нові праці зараз, у квітні місяці. На кінець 2019 року офіційно зареєстрованих безробітних в Україні було 1,5 мільйона. Зараз додалось 340 тисяч. Це десь до 2 мільйонів. Ще прогнозується, з врахуванням закриття малого середнього бізнесу, прогнозується, що іще до 2 мільйонів до кінця року можуть втратити роботу. І додавте сюди заробітчан орієнтовно 2,5–3 мільйони людей, які теж повернулися в Україну. Тобто загалом цифра безробітних може бути до 6-7 мільйонів безробітних. Це величезна, величезна кількість людей. І сьогодні, на превеликий жаль, ми не бачимо відповіді від влади, яким чином вони збираються їх підтримати, допомогти створити новий бізнес чи зберегти той бізнес, який є. Я вітаю і підтримую плани уряду, ті, що декларує прем'єр-міністр Шмигаль, на підтримку економіки, на пріоритет національного виробництва. Але ми хочемо, крім слів, бачити конкретні рішення і конкретні справи. Декларації, які проголошує новий прем'єр-міністр, вони правильні, вони в національних інтересах. Тому що треба бути повним ідіотом, щоб не розуміти, що виключно підтримка і розвиток національного виробництва дасть розвиток економіки, а значить гроші до бюджету. Льоха Самокат – це предшественник Шмигаля. Той тільки помагав мародерством і валили економіку і знищували робочі місця, запускаючи сюди в Україну російсько-білоруську електрику і виганяючи українців із роботи. І землю протягуючи, дерибанячи. Нинішні декларації прем'єр-міністра мені подобаються. Але я чекаю від прем'єр-міністра за деклараціями конкретних дій, конкретних рішень уряду, законодавчих ініціатив до парламенту, спрямованих на ключові позиції. Соціальний захист українців, які втратили роботу. Фінансування – пріоритетне питання оборони і безпеки. Забезпечення безперебійного функціонування пенсійного фонду, індексація пенсій, так як це положено було по закону із 1 березня нинішнього року. І ключове – це підтримка медицини, лікарів наших героїчних, які фактично ціною власного життя і здоров'я надають необхідну допомогу. І підтримка малого і середнього бізнесу, тих найініціативніших, найкреативніших людей, які готові працювати, але їм треба підтримка невелика від держави. І бюджет від того тільки виграє. Ми насправді можемо, я вам скажу парадоксальну річ, ми можемо із цієї кризи, хоча розказують, що це економічна криза викликана пандемією, це велика брехня. Насправді економічна криза у нас через некомпетентну владу, яка не здатна созидати, а здатна тільки розвалювати. А коронавірус, він тільки поглибив масштаб цієї кризи. Так от я стверджую, при проведенні правильної економічної політики ми можемо вийти сильнішими з цієї кризи. Відновивши внутрішній ринок, внутрішній попит, купівельну спроможність громадян і їхню соціальну активність. Тому що Україна
українська економіка, вона експортно орієнтована, і в основному це сировинна структура нашого експорту. Внаслідок падіння попиту, внаслідок падіння цін на нашу сировину, ми втрачаємо величезні доходи валютної виручки, а значить і доходи до державного бюджету. Як компенсувати ці втрати? Тільки за рахунок нових робочих місць всередині країни, за рахунок інфраструктурних проєктів, житлове будівництво, дорожне будівництво, транспортна галузь, промисловість, портова галузь. І обов'язково треба ставити питання про реструктуризацію зовнішніх боргів. Час впливає нашої розмови, пане Олеже. І от від загальнодержавного до індивідуального, я хотів би на сам кінець, от, можливо, під таким гаслом, щоб віруси боялись і щоб не насміхалися. У соцмережах поширюють фото прогулянки вашої, пане Олеже, Олега Ляшка з собаками. Зокрема, Іван Маронович підписав цей знімок так. Я б на місці вірусу навіть не підходив. От скажіть, пане Олеже, ви як до вимог карантинних обмежень ставитеся? Ви їх дотримуєтесь? Да, ми з Росією дотримуємося, тому що це надзвичайно важливо і в силу інших обставин, про які я сьогодні говорити не буду. Я хочу сказати, що я мав собак, тримав ще до того, як собаки стали валютою для розрахунку за комуналку, як собаки стали друзями, з якими можна виходити прогулюватися. Собаки займають значну частину в моєму серці. Там більше місця для людей, для друзів, для українців, але величезне місце для собак. Ну, я своїх собак ні за комуналку не віддам, ні в оренду нікому не віддам. Якщо хтось хоче виходити гуляти із собаками, я знаю, де вони можуть їх взяти – у притулках. В Україні маса волонтерів, людей великого серця, які за власні кошти тримають притулки і надають допомогу цим собачкам. Я дивлюся, в Європі, в багатьох країнах притулки взагалі пусті стали, бо люди розібрали собак. Я звертаюся до українців, робіть те саме. Заберіть з притулків собак, котів, ви отримаєте найкращих друзів, ви матимете можливість з ними виходити під час карантину гуляти, і на все життя ви матимете найближчих друзів. У мене 10 собак. Я ні одного дня не шкодую, що вони в мене є. Я не буду говорити про свою допомогу притулкам, яку я надаю. Про це хай скажуть ті, хто захоче. Дякуємо вам, пане Олеже. Любі друзі наших менших, згадайте слова Махатми Ганді. По ставленню до тварин визначається рівень цивілізованості суспільства. Давайте дякую вам. Давайте будемо добріші. Давайте будемо добріші один до одного. Давайте будемо добріші до тварин. Давайте відкриємо своє серце для добра і приберемо звідти зло. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був разом з нами. Тримайтеся, пане Олеже, не хворійте. Чекаємо.